пільгового тарифу перша сотня кіловат по 90 копійок не буде. Натомість єдина ціна на електрику – гривня 68. Таким підвищенням цін привітали українців з новим 2021 роком. Фіксовані ціни на електричну енергію для побутових споживачів з 1 січня 2021 року становлять 1 гривню 68 копійок з ПДВ, незалежно від обсягу споживання. Відтак подорожчала і вода. У середньому в Україні майже на 20%. У Дніпрі це понад 25 гривень за кубометр. Адже собівартість води залежить від ціни на електроенергію. Стрибнув у ціні газ майже на 30%. Через це і за його доставку також доведеться платити більше – на 2,5%. Кінцева ціна, власне, газ як товар нами не формується. Более того, мы, как и все прочие потребители, зависим от этой цены на газ. На фоне индекса инфляции, который планируется на этот год 8,1%, мы нашу цену увеличили всего в 2,5 раза, то есть в 3 раза меньше, чем подорожает все остальное в государстве. У Ольги двоє дітей. Вона у декретній відпустці. Проте змушена підзаробляти, щоб сплачувати синові та доньці, розвиваючи заняття та лікування. Говорить, з чоловіком не покладають рук, аби їхня сім'я жила достойно. Втім, зізнається, робити це стає дедалі складніше. Нашій сім'ї доведеться економити на багатьох якихось інших речах і платити за комунальні послуги, тому що боргів не хотілося б. Доведеться обмежувати себе для дітей в каких-то занятиях, времяпровождении, потому что наши доходы не растут, остаются на том же уровне, а расходы на коммунальные год от года повышаются. И вот как-то это грустно. Відтак у деяких українських містах люди перекривали дороги, протестуючи проти подорожчання комуналки. Тож в уряді схаменулися і запропонували обмежити ціну на газ для населення на час карантину. Планується, що українці платитимуть по 6 гривень 99 копійок – за кубометр. Деякі облгази сьогодні вже продають газ для побутових споживачів по 10 гривень і навіть вище. Це суттєве зменшення майже на 30 і більше відсотків для українців в ціні на газ. Окремо треба зазначити, якщо нічого не робити, то вже в наступному місяці ціна на газ для побутових споживачів може зрости до 12 і вище гривень. Експерти теж на боці народу. Бо хоч і визнають, що причини підвищувати тарифи були, проте ціни не обґрунтовані. А усе через підвищення мінімальної зарплатні, говорить економіст Михайло Крапивко. Коли почались масові протести громадян, правительство вдруг знайшло способи, методи, або пообіцяло їх знайти і зменшити ці тарифи. Ну, правда, если образно считать, что тарифы поднялись в 6 раз, то пообещали уменьшить в 2-3 раза. Нині в уряді готують постанову, за якою держава регулюватиме ціну на газ під час карантину. Держрегулювання – тимчасове. Можливо, його встановлять до кінця опалювального сезону. У держави буде час, аби врегулювати газовий ринок, подолати монополію деяких компаній-постачальників, які встановлюють завищені тарифи. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».